з морозильної камери. Зараз чорниця у нас не сезон на неї, тому ми дістаємо її з морозильної камери. Жителька Степангорода Наталія Міхаєва готує вареники із замороженої чорниці. Каже, цим рецептом з нею поділилася її матір. Нам потрібна склянка кефіру, сода дрібка, можна це приблизно пів чайної ложечки, цукор за смаком у нас, одне куряче яйце, чорниця і масло потрібно, а також, звичайно, основний інгредієнт – це борошно. На приготування понад 20 вареників жінка витрачає годину. Дітки люблять маленькі вареники, то можна їм маленькі, то вже їх звичайно ж більше вийде. Формує вареники за допомогою склянки. Беремо склянку, її в борошно, щоб не прилипало до країв, і робимо такі кружечки. Робить Наталія вареники разом з сусідкою Оксаною. У кожну заготовку жінки кладуть ягоди та формують вироби. Краї, зі слів Наталії Міхеєвої, треба міцно скріпити через те, що ягода тане і начинка може витекти. Викладаємо наші вареники. Вареники варять на пару. Зі слів жінки, приготовані таким методом вироби виходять пухкими. Розкладають їх так, щоб вони не зліпилися між собою. Готують страву до 10 хвилин. Вареники мало коли залишаються. Таку страву у родині Наталії найбільше полюбляє малеча. Приходять посмакувати і сусідські дітлахи. Наші вареники готові. Вийшли дуже смачні, пишненькі. Рекомендую приготувати вам. Зойко, смачні. Їжте. Вікторія Швець, Ольга Данилишина, Суспільне новини, Рівне.